У Черкаській області місцеві жителі озброїлися лопатами та назбирали кілька десят мішків із непотребом. Як нікого не чекаючи прибрати у себе в околицях, знають мої колеги. Чистий пісок та безкрайній Дніпро – цей пляж – справжня візитівка Червоної Слободи на Черкащині. На пляжі завжди багато людей, розповідає власник місцевого кафе. Для зручності відпочивальників Олександр поставив урни ледь не під кожним кущем. Сміття після пляжників залишається чимало. Один сміттєвий бак, тут урна, там біля лавочки він трохи прикопаний, щоб пейзаж був. І там далі ще два сміттєвих баки. Один, другий. Для пластикових окремо відходи. Щоправда, деякі відпочивальники урни не помічають. Весь пляж засипаний пляшками, обгортками, пластиковим посудом та недопалками. Прибрати непотріб місцеві жителі вирішили гуртом. Озброїлись мішками і чистять кожен метр мальовничого берега. Володимир обурюється, сміття тут скрізь, каже, непотріб розкидають не тільки приїжджі, а й місцеві. Погано те, що... Народ не приучений до того, що якщо прийшли сюди відпочивати, то можна і прибрати за собою. На велику толоку прийшло близько сотні небайдужих селян. Підтримав людей і нардеп Сергій Рудик. Каже, це прибирання символічне, адже сьогодні Україна відзначає День Дніпра. Проходить Дніпро через чотири села. Це Сагунівка, це Худяки, це Леські і Червона Слобода, з якої ми традиційно стартуємо. Головне – це плюсик карму. Ми не зможемо зробити революцію сміттєприбиральні, тому що перекрити великі промислові підприємці, які по ходу Дніпра скидають свої відходи, звичайно, одним прибиранням не обійтися. Але це наш вклад кожної людини. Тільки на березі Червоної Слободи волонтери зібрали майже півсотні мішків непотребу. В інших селах – ще більше. Люди побоюються, після сьогоднішньої купальської ночі їм знову доведеться прибирати чергову порцію непотребу після відпочивальників. Оксана Вовк, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер».